місяці війни. Та це не абстрактна цифра, особливо для тих українців, які тікали з окупованих територій, які втратили все та постраждали від загарбників. Для них один день – немов рік. Після 24 лютого наше життя вже ніколи не буде таким, як раніше. Війна Росії проти України трансформує цінності та світогляд. Ми запитали дніпрян та гостей міста, як змінилося їхнє життя за ці три місяці. Які цінності змінилися для вас? Почав розмовляти українською. А ще? Вважаю, що з'явилася держава Україна після 24 лютого. Кардинально змінилося моє життя. Пытаемся вижити, як і всі. Вони у мене такі і були, як до війни і після війни. Все. Україна понад усе. От наша основна цінність. Ну і люди. Слава Богу, у нас добрі, хороші, відзивчиві. Цінності в мене лишилися з 14-го року, от які були, такі лишились. Ну, рада я, що у других, у знайомих, може, змінились цінності. Я думаю, змінилися. Чи звикли ви, можливо, до того стану, що в нашій країні зараз війна? Так, да. Звикли. О, фраза «Мира нам всім» приобрела зовсім інше значення. Наверное, больше стали ценить каждый день своей жизни, общение с родственниками, с друзьями. В общем, да, ценности так, простые человеческие ценности пришли. Чи звикли ви, можливо, до того, що в нашій країні ось війна? Ну, к этому звикнуть невозможно, это можно принять. И только понимая то, что неизменная победа все равно будет. То есть приобрелась такая уверенность. Сначала была злость, но это к уверенности. Да. В 2014 році маски були зняті, а в 2022, на жаль, такою ціною, ми вже розуміємо, хто навколо нас знаходиться. Ну як за життя переживаємо за наших хлопців, які за нас заступаються, захисниці наші, захисники. Дуже хочемо, щоб все повернулося живе та здорове, щоб все було гарно, мира хочеться. Коли ти чуєш сирени і вибухи, звісно, велике бажання продовжувати життя і будемо сподіватися спокійне, мирне життя. Так що, да, залишитися живим – це, мабуть, перше зараз. Ми намагаємося розмовляти українською мовою. До цього ми спілкувалися у побуті виключно російською. Наверное, в контексте того, что мы не можем планировать больше, чем на полдня вперед, вот, то мы начали значительно больше проводить времени с семьей. После ковида сложно было это себе представить, но это все-таки возможно. Появились какие-то вот, ну, новые как бы устремления, какие-то новые ценности. Поняла, что я могу гораздо больше сделать в жизни, чем то, что, ну, до этого делала или могла делать. Тяжело. Морально тяжело. Особо не изменилось, но морально тяжелее. Поддерживаю, верю в ЗСУ. Поэтому так вот, дай Бог, скоро победим.